До міліції звернувся інспектор Державної виконавчої служби. За його словами, невідомі розбирають недобудований цех заводу залізобетонних конструкцій. Приміщення, згідно з рішенням суду, перебуває під арештом, тому будь-які дії щодо нього незаконні. На території об'єкта знаходяться 8 громадян, жителі міста Макіївка Донецької області, а також жителі міста Куп'янська і міста Лозовая Харківської області. Указані громадяни не мали розрішительних документів на розборку даного об'єкта, діяли незаконно. Затримані стверджують, не знали, що чинять беззаконня, їх просто взяли на роботу. Приїхали по знайомству, працювали місяць раніше. Какую работу вы должны были выполнять? Резать металл. Сколько вы здесь находились и сколько уже металла нарезали? Третий день металла я ж не вывозил его, не знаю, сколько там нарезано. Лежит в кучках там. Правоохоронці оглянули квартиру гастролерів і знайшли там зовсім не будівельне приладдя. В квартире, которую они арендовали, было обнаружено изъято две гранаты РГД-5. Открыто производство по статье 185 части 5 Кримінального кодексу України – це кража, і по статті 263 Кримінального кодексу України – це хранення боєприпасів. Заявлений ущерб потерпівшими – це 10 мільйонів гривень. За три дні металісти знищили дві третини будівлі. Бригадира та власника гранат затримано, ведеться слідство. Втім, вже відомо, в бригаді є люди з кримінальним минулим. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМС України у Сумській області – АТВ.